Ми з вами маємо робити все, щоб наші молоді люди залишалися тут, вчилися тут, робили сильну економіку, щоб наші батьки були соціально захищені, щоб наші герої знали, що ми їх пам'ятаємо, любимо, шануємо. І я насправді, от як дивлюсь на вас і тішуся, в нас така сила, і ми ще маємо зараз з вами досить часу, 4,5 роки на своїх місцинах, в своїх містах, в своїх осередках творити то, будучи у владі, творити то, до цього, що ми обіцяли, коли йшли в цю владу. І що таке День Європи? От Європа, власне, це є сильне місцеве самоврядування. Це є баланс влади. Тому що ми сьогодні бачимо, що таке дисбаланс влади, коли влада в країні сконцентрована в Києві в одних руках. Сьогодні ми маємо справжнє місцеве самоврядування. І теж нагадаю, що новий подих місцевого самоврядування, власне, отримало в проміжку між 2014 і 2019 роком завдяки децентралізації. Коли сьогодні львівський бюджет, бюджети ОТГ, львівський обласний бюджет, можливо, в меншій мірі, мають можливість розпоряджатися коштами, які платять наші земляки, наші містяни, так і ефективно їх використовувати. Знову ж таки, це заслуга точно не цієї влади, але це велика відповідальність наша з вами. І тому я думаю, що ми свою відповідальність і своє бачення процесів, які мають відбуватися в місцевому самоврядуванні, маємо нав'язувати, і люди нам повірять ще не раз.